під час Різдвяної святої меси отцю Піо об'явилося дитятко Ісус. Ця історія маловідома. Однак свідки розповідають, що бачили саме дитятко Ісуса на руках у отця Піо. За словами отця Йозефа Ельдера, отець Піо був великим шанувальником Різдва. Він сам готував шопку. Часто починав працювати над нею ще в листопаді. Особливо дбав про дитятко Ісуса, часто починаючи заново, поки не відчував, що все в порядку, каже Чернець. В одному з листів до духовної доньки отець Піо писав, що любив молитися новенну до дитятка Ісуса. Найрадіснішим святом, однак, була пастирка, яку він відправляв по кілька годин. Свідки переповідають, що його велику радість завжди було видно. Також вони розповідають, як бачили під час меси отця Піо, який тримав дитятко Ісуса. Це була не порцелянова фігурка, а сам Ісус. Дитина в чудесному видінні. Одну з історій розповідає отець Рафаеле да Сант'Елья, який багато років мешкав поряд з отцем Піо. У 1924 році я встав, щоб піти на пастирку до храму. Коридор був довгий і темний, а єдиним світлом була газова лампа. Крізь тінь я побачив, що отець Піо також прямує до храму. Він вийшов із свого помешкання і тихенько йшов коридором. Я зрозумів, що він охоплений пасмом світла. Я придивився уважніше і побачив у нього на руках дитятко Ісуса. Я заціпенів у дверях своєї кімнати і впав навколішки. Отець Піо пройшов повз мене весь у сяйві. Навіть не помітив мене. Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування.